сестри, ми приєднаємося до наших дітей, які просять почути нас. Ми просимо Господа Бога, щоб Він почув кожного, хто зиває сьогодні і просить миру для нашого народу, для людських сердець, для того, щоб зупинилася війна, щоб не плакали, не страждали люди. Ми в щирій молитві несемо до Нього прохання, молитву.